В ефірі новини у цій студії для вас працюватимемо ми, Наталка Літоринська. І Андрій Годованець, а також команда журналістів телеканалу ТВЕ. Вітаємо. У цьому випуску ви побачите. Рейдерське захоплення державних реєстрів. Колектив Держінформ'юсту заявляє про витік усієї конфіденційної інформації про громадян. Один пленарний тиждень. Саме стільки часу залишилося у депутатів, щоб виконати зобов'язання України перед Європою. Барак Обама погрожує Америці дефолтом. Республіканці і демократи ніяк не можуть погодити бюджет і розблокувати роботу уряду. Скандал дня. Колектив Держінформ'юсту сьогодні заявив про рейдерське захоплення державних реєстрів, тобто усієї конфіденційної інформації про громадян України. Відкрите звернення колективу оприлюднило видання «Українська правда». Міністр юстиції Олена Лукаш пізніше заявила, що ніякого рейдерського захоплення не було і робота реєстрів поступово налагоджується. Станом на 13-ту годину було відновлено дію 75% реєстрів, серед них реєстри довіреностей і виконавчих дій. Реєстрація смертей і народжень поки що здійснюється у паперовому вигляді. Доки в міністерстві усувають несправності, ті, хто планував придбати квартиру або оформити спадщину, не зможуть цього зробити. Кількість зірваних угод і фінансових втрат нотаріуси не беруться навіть уявити. За фактом незаконного втручання у роботу комп'ютерів та автоматизованих систем почали кримінальне провадження. У мене не працює 2 реєстри із 5, остальні працюють. Куплівлю-продаж та заповіт. Багато втратили в грошах? Звісно, багато. Жодної дії, пов'язаної з бланком, жоден нотаріус України не може вчинити. Тобто будь-яка дія, пов'язана з виконанням її на нотаріальному бланку, неможливо. Вчинення її неможливо. На сьогодні внаслідок несанкціонованого втручання в мережу цих реєстрів було зупинено маршрутизацію цих реєстрів. Самі реєстри не постраждали, є неушкоджені, жодні сторонні особи до них не доторкнулися, але маршрути були пошкоджені. Внаслідок аудиту цього підприємства, який я розпочала 2 місяці тому, і який зараз знаходиться в правоохоронних органах, була з'ясована причетність певної низки бізнесменів і посадових осіб до дій, які містять ознаки кримінальних злочинів. І результати останніх слідчих дій підтвердили, що в кабінетах посадових осіб знайдені схеми пошкодження маршрутів і доступів до реєстрів. Один пленарний тиждень. Саме стільки часу залишилося у депутатів Верховної Ради, аби виконати зобов'язання України перед Євросоюзом. Оскільки виборча кампанія у проблемних округах стартує вже 16 жовтня, обранцям слід поквапитися. Тож зміни до закону про вибори можуть бути внесені вже цього тижня. На це натякнула міністр юстиції Олена Лукаш під час круглого столу щодо рекомендацій Європейської комісії та ОБСЄ з виборчого законодавства. Чи прислухаються українські політики до європейських, запитаємо у нашої колеги Олени Стецюк. Олено, вітаємо, розповідай. Вітаю, колеги. Опозиція підозрює, що влада змусить голосувати депутатів за ті закони, яких вони і в очі не бачили. Часу обмаль, а такі показові дискусії лише гальмують процес, заявив Руслан Князевич. У відповідь головний юрист країни заявила, уряд зробить все можливе, аби підсумки обговорення якнайшвидше потрапили до парламенту. З 16 числа розпочинається виборчий процес в так званих 5 проблемних округах. Я просто вам нагадаю, що одна з вимог Європейського Союзу, яка стосувалося необхідності внесення змін до виборчого законодавства, якраз виникла через те, що трапилась пригода в цих 5 округах, і Центральна виборча комісія не змогла встановити результати виборів в цих округах. Тому до того часу, поки мали бути проведені ці вибори, Україна мала б усунути ті проблеми, які призвели до проблеми в цих округах, і щоб не трапилось так, що вже під час проведення повторних виборів ми матимемо ті самі проблеми, які ми мали в жовтні 2012 року. Ми будемо вітати утворення комісії, бо виборчі закони завжди приймались комісійно, для того, щоб ви змогли напрацювати спільні позиції.
Українські депутати та експерти не завжди сприймають поради європейців. Зокрема, предметом суперечок є рекомендації Європи щодо передачі частини повноважень ЦВК окружним виборчкомам. Такий самий підхід у мене є і реєстрація кандидатів могла б бути справою не ЦВК, а окружних комісій. Це дозволило б заощадити ресурси ЦВК. У висновку експертів сказано, що саме окружні комісії можуть проводити реєстрації в одномандатних округах при, звичайно, пильному контролі з боку ЦВК. Виконані окружкоми для цього надто заангажовані. Європа не дуже орієнтується у вітчизняних реаліях. Є ризик зловживань, каже Володимир Фесенко. Не завжди наші друзі з міжнародних організацій враховують український контекст. Є такі, знаєте, загальне теоретичні уявлення про демократичні стандарти, да, але вони у нас працюють, на жаль, з національною специфікою. І в даному випадку, з точки зору європейської логіки, нібито треба передавати повноваження на місця. На місцях там краще можна врахувати інтереси різних політичних сил, да, ближче, скажімо так, до корінь. Але в чому національна специфіка? Чим далі на місця, тим більше адміністративного ресурсу. У Комітеті виборців України кажуть, що загалом Венеціанська комісія схвально оцінює законопроект України, який вона подала улітку, але, каже, існує низка недоліків. Сьогодні дійсно, якщо ми говоримо про парламентські вибори, то потрібно більшу увагу приділити на різці округів, щоб округи не були розірвані між собою. Потрібно більше приділити уваги обмеженням під час агітації. Сьогодні потрібно зробити так, щоб не повторилася ситуація, коли в округах вибори визнаються недійсними за надуманими підставами. Заступниця голови ЦВК зізнається, головна проблема в українських виборах – це фальсифікації. Потрібен додатковий контроль членів комісій. Найбільш така дієве запобігання – це мінімізація втручання саме людського фактору. Тому що основним, скажімо, фальсифікатором, я не побоюсь цього сказати, є якраз безпосередньо члени виборчих комісій. Отже, колеги, я нагадаю, що наразі Україна якраз очікує висновки Венеціанської комісії щодо того законопроекту, який подав уряд ще у липні. Вам слово. Олено, скажи, будь ласка, як до передачі своєї частини повноважень, власне, ставиться сама ЦВК? Ось, приміром, заступниця голови ЦВК Жанна Овсенко-Чорна каже, що все це нісенітниця, оскільки таке навантаження на окружні виборчі комісії буде занадто велике. Оскільки вона навела приклад, що на попередніх парламентських виборах 2012 року 15% технічних кандидатів зняли свої кандидатури в останній момент. І каже, що окружні виборчі комісії з цим просто не справляться, і таким чином у цих округах можуть бути вибори взагалі невизнаними. Отже, така ситуація, колеги. Дякуємо, Олено. Це була Олена Стецюк, а ми продовжуємо випуск. Договір про зону вільної торгівлі з Україною може набути сили вже наступного дня після підписання у Вільнюсі євроінтеграційних угод, тобто ще до ратифікації національними парламентами. Таку обіцянку Україні дав Євросоюз. В такому разі перед українцями відкриється величезний ринок послуг і робочої сили. У більшості країн ЄС з 2013 року почали діяти нові правила на ринку праці. Унікальним є досвід Британії. Ледве зростаюча економіка цієї країни в змозі забезпечити рекордну кількість робочих місць. Решта європейських держав не мають подібної системи працевлаштування. На прямому зв'язку з нами наш лондонський кореспондент Віктор Чернишук. Він запевняє, що саме ця система дає шанс українцям використати її як трамплин для кар'єри. Вікторе, вітаємо, чекаємо подробиць. Вітаю, колеги. Мова йде про так званий контракт нульової години. Хоча таку систему працевлаштування критикують як в самій Британії, так і в решті Європи, альтернативи її ніхто поки що не запропонував. Бо завдяки таким договорам за останній рік працю отримали понад 200 тисяч людей. А загалом влаштовано близько 300 тисяч людей, які не мали роботи. Зміст системи дуже простий. Людина заключає контракт з роботодавцем на роботу за викликом. Вона отримує за добу повідомлення про характер роботи, її адресу і мови праці.
мінімальна почасова платня складає 6,31 фунтів. Переважна більшість – це некваліфікована робота, така як догляд за людьми похилого віку, або вкладання полиць, або закупівля продуктів. Але збільшується кількість викликів для кваліфікованих фахівців, в тому числі для інженерів, перекладачів, медиків, менеджерів, вчителів. В агенціях з працевлаштування помітили, що така система є особливо корисною для мігрантів, бо вона допомагає швидше інтегруватися на ринку праці, не сидіти без грошей в пошуках роботи і більш впевнено робити кар'єру. В середньому робітник за викликом отримує 990 тисяч фунтів в місяць. А це дорівнюється в середньому заробітку в такій країні, як Португалія, і більше, ніж заробляють висококваліфіковані фахівці Чехії або Польщі. Контракт нульової години має одну суттєву ваду. Робітнику важко планувати свій бюджет, бо він не впевнений в тому, скільки годин роботи йому запропонують завтра. Але з іншого боку, система є гнучкою і може розглядатися як можливість додаткового заробітку або майданчик, як ви казали, для збудування майбутньої кар'єри. Бо людина стає активним учасником ринку праці. Європейська економіка, включаючи британську, стає економікою послуг і фінансів. Тому тут постійний попит на фінансистів, перекладачів, наприклад, менеджерів з продажу, продавців, менеджерів з роботи з клієнтами, лікарів, айтішників, акторів, дизайнерів, туристичних агентів. Найбільш успішними галузями бізнесу у Британії є кур'єрський сервіс, ресторани, інтернет-послуги, мийки, оренда житла, перевезення вантажів, упорядкування садів. Ось весь цей ринок незабаром буде відкритий для громадян України. Колеги? Дякуємо, Вікторе. Це був Віктор Чернишук, лондонський кореспондент телеканалу ТВА, який розказав про досвід Британії і систему працевлаштування. Українці повинні стати ближчими до Європи і допомогти їм у цьому збираються представники Вишеградської четвірки, які спеціально прибули до Києва. Серед думок, які вони хочуть донести українцям, ідея дружби європейських країн, принцип «більше за більше», тобто розширення зовнішнього ринку, а також підтримка безвізового режиму. Разом з тим, керівники зовнішньополітичних відомств Польщі, Угорщини, Чехії і Словаччини вкотре наголошують, Україна мусить виконати ряд обов'язкових вимог до саміту у Вільнюсі, де й планується підписання угоди про асоціацію з ЄС. Сьогодні у Брюсселі відбувся офіційний раунд переговорів щодо регулювання ситуації у Придністров'ї у форматі 5+2. Переговори проходили під головуванням представника України Андрія Дещиці. По завершенню переговорів їх учасники вийшли на прес-конференцію і заявили про причини для оптимізму. Головною темою дискусії стали питання свободи переміщення людей, товарів та послуг, що має сприяти відкриттю руху по мосту через Дністер між селами Бичок та Гуру-Бикулай. З нами на прямому скайп-зв'язку з Брюсселя наш кореспондент Сергій Воропаєв. Добрий вечір, Сергію. Тож, що дає підстави сторонам говорити про оптимізм? Добрий вечір. Знаєте, сьогоднішній раунд переговорів взагалі став винятковим, тому що вперше за всю історію переговорів у форматі 5+2 офіційна зустріч відбулася у Брюсселі. І про це Я дивлюся, зараз зв'язок із Сергієм Воропаєвим перервався, але ми сподіваємося, що відновимо його і повернемося до цього включення. Відновився зв'язок. Отже, Сергію, чекаємо цікавої розповіді. Добрий вечір ще раз. Дійсно, сьогодні, якщо говорити про оптимізм, то одним з факторів оптимізму є навіть сам факт того, що переговори відбулися в Брюсселі. Це вперше за всю історію офіційних переговорів у форматі 5+2, щоб вони відбувалися десь на території однієї з країн-спостерігачів, точніше, зі сторін спостерігачів. Що ж до всього іншого, то як розповіли учасники переговорів, які безпосередньо провели весь день у переговорній кімнаті, найголовніше сьогодні те, що була певна
певна дискусія. Хоча, звичайно, були і різкі питання, і були непорозуміння між Придністров'ям та Молдовою, однак сторони принаймні почали слухати одне одно. Що ж до конкретних результатів, їх досить небагато. Разом з тим, представник Придністров'я Ніна Штанські розповіла на прес-конференції, що отримала досить оптимістичні запевнення з молдовського боку щодо питання нових міграційних правил Молдови, які не будуть розповсюджуватися на громадян Придністров'я, що мають паспорти Росії, України чи інших третіх країн, а також щодо діяльності мобільних прикордонних груп Молдови. Ця діяльність також не буде спеціально направлена проти громадян Придністров'я, якщо, звичайно, ті не порушуватимуть правил прикордонного життя, скажімо так. Сергію, а чи не виникає відчуття того, що хтось зі сторін намагається навмисно гальмувати процес? Такого відчуття на сьогоднішній момент немає, хоча деякі питання, які піднімалися на переговорах, викликають щонайменше здивування. Так, на цьому раунді Росія вирішила підняти питання щодо того, щодо надання гарантій виконання досягнутих домовленостей. Це так трохи дивно звучить, тому що виходить, що домовленості нібито є, а гарантій виконання нібито немає. Втім, як пояснювали представники Придністровської сторони, дійсно є певні проблеми, особливо на рівні виконавців як Молдови, так і Придністров'я, що є політична воля, є майже 180 рішень, які були схвалені на таких офіційних зустрічах, однак поки немає якоїсь конкретики і немає повноцінного руху. Хтось передумав, хтось не захотів щось виконати, і в тому є проблема. Сергію, а які подальші плани України як головуючий в ОБСЄ щодо переговорів? На сьогоднішній день паном Дещицею було оголошено про те, що Україна вирішила провести ще один раунд переговорів. Разом з усіма учасниками переговорів. Цей раунд відбудеться 25-26 листопада у Києві. Цікаво, що він відбудеться одразу напередодні Вільнюського саміту Східного партнерства. І, до речі, сьогодні, коли довелося поспілкуватися з представником молдовської делегації, почув таке, що головне на сьогоднішній момент, особливо в умовах, коли Росія намагається чинити тиск на країни Східного партнерства, спробувати до саміту Вільнюського зберегти оцю нормальну обстановку, нормальну ситуацію, принаймні у Придністров'ї і в цьому питанні. Дякуємо, Сергію. Це був кореспондент ТВАЙ у Брюсселі Сергій Воропаєв. Ну а далі у випуску ми розкажемо про такі події. Майже сотня загиблих і 250 пропалих безвісти. Біля італійського берега затонув корабель з біженцями. Барак Обама погрожує Америці дефолтом. Республіканці і демократи ніяк не можуть погодити бюджет і розблокувати роботу уряду. Відбірний матч Чемпіонату світу з футболу між Україною та Польщею пройде за присутності вболівальників. ФІФА призупинила дію своїх санкцій. Сполученим Штатам може загрожувати дефолт. Саме цим пригрозив президент Барак Обама у випадку, якщо республіканці та демократи не погодять бюджет і не розблокують роботу уряду. Американський лідер навіть виступив ініціатором переговорів, запросив 4 представників Конгресу і Сенату до Білого Дому. Утім, із перемовин так нічого і не вийшло. Третій день чиновники США у вимушеній бюджетній відпустці. Через це країна втрачає щодня 300 мільйонів доларів. Чому американські законодавці ніяк не знайдуть компроміс, розкаже наша міжнародна оглядачка Анастасія Сорока. Насте, вітаємо, розповідай. Наталко, Андрію, така довгоочікувана розмова між політичними суперниками, республіканцями, демократами тривала всього лише трохи більше години. І врешті суперники вийшли із дверей Білого Дому, такі ж переконані у своїй правоті, які заходили туди. Ніхто своїм принципам не поступився і спільного рішення не досягли. Уряд досі не працює, бюджету немає і виплат з держкошторису не передбачається. Ні Сенат, ні Конгрес не готовий йти одному на поступки. Це означає, що поступок не буде, перш за все, для всіх американців.
Такого іще не було. Вони можуть робити будь-які історичні аналізи, але такого, щоб політична партія намагалася вкинути країни у політичну катастрофу і не давала нам сплачувати наші рахунки, такого не було. Усе, чого ми просимо, це переговорів і справедливості для всього американського народу із цим Обамакеа. Я сподіваюся, президент і мої колеги-демократи в Сенаті дослухаються американців і погодяться на серйозну дискусію. Політичні суперники ніяк не можуть подолати найбільшу перешкоду нову реформу охорони здоров'я – Обамакеа. Ще 2008-го вона стала одним із основних пунктів передвиборної програми Обами. Ця реформа дасть змогу спростити отримання медичної страховки. І, відповідно, до неї убезпечить своє життя зможуть нині незастраховані 30 мільйонів американців. Водночас страхування свого довголіття стане обов'язковим, якщо ви таки не захочете купувати страховку, вам все одно доведеться платити штраф. Суперники Обами, республіканці, переконані, що ця реформа нині не виправдана і принесе тільки величезні витрати з бюджету, а американська економіка нині не в стані цього перенести. А для президента, тим часом, і його прихильників, ця реформа залишається, попри все, принциповою справою. Справа не у витратах чи відповідальності, а в тому, що республіканці настирливо не хочуть дати американцям доступне страхування життя. І поки політики сваряться, що ж краще для американців, і поки вся Америка обвішана табличками, зачинена на невизначений термін, у МВФ застерігають, якщо Сполучені Штати не зможуть таки прийняти свій бюджет і не зможуть підвищити стелю державного боргу до середини жовтня, то катастрофа прокотиться по всьому світові. Колеги? Дякуємо, Насте. Це була Анастасія Сорока, яка розказала про те, що США може загрожувати дефолт. Майже сотня загиблих і 250 пропалих безвісти. Біля берегів Італії на дно пішов корабель із біженцями. За однією з версій, судно зламалося на шляху до Лампедузи. Аби привернути увагу берегової служби, біженці підпалили ковдру. Утім, вогонь швидко почав розповзатися по всьому катеру. За іншою версією, пожежу спричинило коротке замикання. На борту перебувало близько 500 вихідців із Еритреї, які намагалися через італійський острів Лампедуза потрапити до Євросоюзу. 94 людини загинуло, серед них двоє дітей і вагітна жінка. Ще близько 250 біженців вважаються зниклими безвісти. Поки вдалося врятувати 150 людей. Роботи тривають. Останнім часом потік нелегалів з Африки збільшується. Вони тікають від локальних конфліктів і прямують до Європи у пошуках роботи і кращого життя. Москва евакуює своїх дипломатів після нападу терористів на російське посольство у Тріполі. Нині усі працівники дипломатичного представництва перебувають у сусідньому Тунісі. Більшість із них чекають термінового рейсу до Москви. Ще частина залишиться в цій країні для врегулювання ситуації з лівійською стороною. Напередодні невідомі атакували російське посольство у Тріполі. 60 озброєних людей вдерлися на територію представництва, зірвали російський прапор і здійснювали безладну стрілянину по будівлі. Утім, всередину самого приміщення посольства їм пробратися не вдалося. Унаслідок перестрілки один із нападників загинув, четверо постраждали. За попередньою версією, теракт був помстою за нещодавне вбивство росіянкою лівійського офіцера. В телефонному розмові з міністром закордонних справ Лівії Абдель-Азізом министр иностранных дел России Сергей Лавров потребовал от ливийской стороны в соответствии с ее международными обязательствами принять в полном объеме меры по обеспечению надлежащей безопасности всех сотрудников российского дипломатического представительства и членов их семей на этапе их беспрепятственного выезда в Тунис. Українське МЗС просить громадян поки утриматися від поїздок до Лівії через загострення там політичної ситуації. Тим, хто вже перебуває в цій країні, міністерство радить уникати місць масового скупчення людей і не вдаватися до конфліктів із місцевими. У Луганську провели обшук будинку опозиціонера. Міліція завітала до помешкання керівника Луганської обласної організації «Батьківщини» Олександра Калініна.
За його словами, о 8 годині ранку до його оселі приїхало 5 автівок з відеокамерами. Правоохоронці, розповів Калінін, намагалися знайти документи невідомих підприємств – промтехагрокомплексу, Слов'янського шляху, Оптехмаркету. Чоловік каже, передивилися геть усе – від шаф до холодильників, навіть витягли підручники і зошити з портфеля дитини. Олександр Калінін має намір звернутися до суду і вимагатиме від правоохоронців пояснень щодо причин обшуку його будинку. Ми намагалися отримати коментар голови відділу зв'язків із громадськістю Луганського управління Міністерства внутрішніх справ Тетяни Погукай, але на дзвінки журналістів вона сьогодні не відповідала. Люди пришли с какими-то ухвалами, вот, кстати, эти ухвалы по проведению обшука у меня. Вот, ухвалы, ну, изначально, ухвалы выписаны от одного уголовного дела, но почему-то разные даты возбуждения уголовного дела. Искали какие-то документы, каких-то предприятий, я о них не знаю, ничего не слышал, ну, какой-то бред, который я не могу даже прокомментировать. Почему? Я это связываю только с своей активной политической деятельностью, и все. Кто-то не хочет, чтобы оппозиция была в Луганске, кто-то не хочет, чтобы оппозицию видели в Луганске. Единственное, за что переживал, чтобы ничего, не дай бог, не подкинули. Потому что это могло случиться. Зашли в дом, но единственное, что, конечно, разулись. Хоть здесь все в порядке было. Пролезли все шкафы. Я такого беспредела никогда, конечно, не видела. Вплоть до того, что все ящички с трусами, с носками, все везде проверили, посмотрели. Морозильная камера у нас стоит, они даже туда заглянули. Вот. Пролезли и гараж, и зашли в дом, у нас отец инвалид больной. Они туда зашли, посмотрели, спросили у него, есть ли у него какие-то документы, печати, деньги. Залезли в сейф, посмотрели, все посмотрели. Ціни на овочі зростуть до 20% вже протягом наступних кількох тижнів. Експерти переконують, фермери починають підвищувати ціни на харчі з так званого борщового набору, аби компенсувати збитки від втрати врожаю через затяжні вересневі дощі. Разом з тим урядовці запевняють, вартість картоплі, цибулі й моркви знизилася. Кому вірити, з'ясовував Віталій Маргалик. Віталію, привіт. Що вдалося дізнатися від експертів щодо сезонного підвищення цін на харчі? Привіт, колеги. Власне, я зацікавився цією темою після останнього засідання уряду. На ньому аграрний міністр Микола Присяжнюк зробив сенсаційну заяву, що після затяжних дощів вересневих ціни на харчі навпаки суттєво знизилися. Ціни ми бачимо за цей тиждень. От я повернувся з Китаю, ціни стабілізували, стали на місце, але якщо без серйозно, ми бачимо за цей тиждень, коли дощі припинилися і можливість транспортування овочів, фруктів і картоплі з'явилась більш доступніша, ціни знизились на 5-6-7%, це перше. По-друге, ми відпрацьовували, звичайно, складна, осінь дуже складна, особливо для овочів і для картоплі, вона дуже складна. І зрозуміло, треба неординарні заходи відпрацьовувати. Неординарні заходи ми зараз активізуємо повністю в ярмарки. Я ж вирішив перевірити слова чиновника на одному зі столичних ринків. І виявилося, що ціни буквально за місяць щонайменше на 2 гривні зросли. Кілограм картоплі відтепер коштує 6 гривень, тоді як ще на початку вересня його можна було придбати за 4. Морква коштувала 4, наразі 6 і навіть 7 гривень. 10 гривень просять за капусту, а цибуля підскочила у ціни з 4,5 до 8 гривень. Відтак, суповий набір українцям обходиться в середньому 30 гривень. Якщо, колеги, по нашим з вашим кишеням це не настільки відчутно б'є, то для пенсіонерів таке подорожчання – справжня катастрофа. Ну, накладно, звісно. Лучше, якщо б вони були дешевле. Всі овочі дуже дорого. Все, практично вся пенсія уходить на їду і стільки ж уходить на лікарства. Без дотацій нічого не вижить. Та аграрії, що стоять на ринку, виправдовуються. Здебільшого це ті ж пенсіонери, які змушені продавати свої харчі, аби звести кінці з кінцями. Відтак і піднімають ціну на товар, аби компенсувати, бодай, 10% втрати врожаю. Виною всьому, кажуть, несподівано холодна та дощова осінь. Якщо пропадає, треба покомпенсувати. Через то і повищається ціна. Коє що погніло. О. І холода такі стали. Зараз окропчик молодий, він вже почорнів, вже йому росту немає.
Упав якийсь врожай було? Ну, а як же, прогнило. Від економістів мені вдалося дізнатися, що в Україні цінова політика на продукти першої необхідності, куди, власне, входить і борщовий набір, відрізняється від європейської. Там сезонний фактор, навпаки, знижує ціни, бо пропозиція на овочі настільки велика, що торговці змушені опускати ціну для того, аби зуміти продати свій товар. В Україні ж врожай псується не стільки від погодних умов, скільки від підвищеної вологості на складах. У нас є такі проблеми з сховищами належного рівня, які можуть там довгий період часу зберігати і продукти в належному стані. Таких сховищ дуже мало, і тому там, де вони є, послуги на ці сховища, вони досить дорогі. І тому всі ці чинники, вони на сьогодні не дозволяють мінімізовувати ціни. Урядовці ж обіцяють найближчим часом знизити ціни. Зокрема, як ми вже чули від міністра аграрної політики, скажімо, організувати ярмарки. А потепління, що очікується з суботи, на його думку, має поліпшити ситуацію для аграріїв. Натомість економісти сумніваються в ефективності таких методів. Та й в стабілізацію цін не вірять. Навпаки, прогнозують, що вартість овочів зросте на 15-20% упродовж жовтня. Та українці словам чиновникам, звісно, також не вірять, бо досі пам'ятають крилатий вислів Миколи Азарова про капусту та його настанови самостійно вирощувати овочі, та замість того, щоб скиглити. Ще в 11-му році Азаров сказав таке: «Я не глушався сажати ту же картошку и выращивать ту же капусту. И сейчас у меня рядом с домом есть две сотки, на которых растет все, что нужно. А что мешает каждому, у кого есть голова, руки, ноги и есть энергия, взять лопатку, взять 10 соток земли, хотя бы свою семью овощами обеспечить?» Прикметно, що після цієї фрази люди вже не сподіваються на допомогу держави і все вирішують самостійно, колеги. До речі, хотів додати, що якраз після цієї фрази, вона була сказана в 2011 році, капуста улюблена Азарова, яку він вирощує вдома, втричі подорожчала. Тож це теж такий привід людям не дуже вірити словам чиновників, колеги. Дякуємо тобі, Віталію. Це був Віталій Маргалик, який розказав про актуальну осінню тему – ціни на овочі. Вони думали, що переїжджають у тихий район, та разом з новим житлом отримали галасливих сусідів. У новобудові на Дарниці під одним дахом проживають до півсотні постояльців. Квадратні метри переобладнали під хостели і здають ліжкомісця подобово. Орендарі не уживаються з місцевими мешканцями, у будинку постійно спалахують сварки. Одна з них закінчилася кровопролиттям. Про сусідські війни розкаже Ксенія Верклець. Ксенія, вітаємо, розповідай. Добрий вечір, колеги. Цей будинок здали в експлуатацію з рік тому, та не встигли щасливі власники відгуляти входини, як дізналися, що в одній з квартир процвітає хостел. За словами мешканців, у кімнаті гуртожитку стоять двоярусні ліжка і тісняться одночасно до 30 осіб. Троє владельців квартир 11, 47 і 114 устроїли в домі, ну, фактично, будемо називати речі своїми іменами, фактично, це притони і ночлежки. В кожній з таких квартир може одновременно ночувати порядка 30 чоловік в сутки. Контингент соответствующий – это люди в грязной одежде, это люди в состоянии алкогольного опьянения, не исключено, что люди в состоянии наркотического опьянения, это люди, которые угрожают жильцам, это люди, которые пристают к женщинам. Одна із сутичок між мешканцями та пожильцями закінчилась бійкою. Люди намагались не впустити постояльців у будинок. Виник конфлікт, четверо людей потрапили до лікарні. Дарничани звертались до міліції, та правоохоронці лише розводять руками. Власників квартир-хостелів знайти не можуть, примусово виселити нікого не мають права. Міліція не має права принудительного виселення людей оттуда, тому що вони осуществляють діяльність згідно діючого законодавства. Міліція має право составити адмінпротокол, якщо ми бачимо якісь нарушення. Что же касается по установлению собственников квартиры, у нас в настоящий момент только на Чавдар насчитывается 6 таких типа хостелов временного проживания людей. В основном это собственники, которые выкупают квартиру, а потом сдают в субаренду людям, которые уже осуществляют эту деятельность. Как правило, собственник
не проживая здесь, он купил квартиру, он столкнулся с такой проблематикой по Григоренко. По Григоренко вообще собственник находится в Англии. Мешканці нелегального гуртожитку збираються надвечір. Зайвої уваги не люблять, а після того, як сусіди здійняли галас, перестали відкривати і двері. Щоб виселити небажаних сусідів, мешканці будинку на Чавдар звертали зі скаргами до прокуратури і до місцевої влади. Утім, всі запити отримують самі відписки. Поступати життєвим простором небезпечним сусідам люди не збираються. Вони планують іти до міністрів та до законодавців. Дуже хочемо підняти це питання навіть на рівні Кабінету міністрів, щоб на законодавчому рівні заборонити на рівні Верховної Ради Кабінету міністрів заборонити організацію в жилих будинках проведення такої підприємницької діяльності і вести за це кримінальну відповідальність. Випадок на Чавдар не поодинокий. Такі ж гуртожитки в житлових будинках працюють по всьому району. В інтернеті повно схожих пропозицій. У мережі пропонують ліжкомісця як у центрі столиці, так і у закутках у віддалених районах. Ціни стрибають від 50 до 300 гривень за добу. А позбутись небажаного сусідства вкрай важко. Хіба що запросити в хостел податківців з перевіркою, пояснює юрист. Перевірити документи. Якщо на нього написати скаргу податкову, що він здає і не декларує, податкова зробить перевірку. Чи дійсно у нього договір оренди укладений чи не укладений, розумієте? З цього приводу можна. Чи є в нього договір оренди, чи немає. Оце можна зробити перевірку, так. Окрім договорів оренди, власники хостелів мають отримати дозвільні документи від санепідемстанції та пожежної служби. У мене все, колеги, вам слово. Дякуємо, Ксенія. Це була Ксенія Веркалець, яка розповіла про нелегальні хостели у Києві. У Києві чоловік вижив після того, як його переїхав автомобіль вагою понад 3 тонни. Очевидці стали свідками рекорду України, котрий поставив чемпіон з пауерліфтингу Дмитро Халаджі. Цей трюк він виконав на честь урочистої прем'єри фільму «Іван Сила». Уже завтра дитячий фільм, у який держава вклала 15 мільйонів гривень, вийде в прокат в українських кінотеатрах. Сьогодні на прем'єрному показі побувала наша колега Олена Опанасенко. Олено, привіт. Розкажи, передусім, кому присвятили цю стрічку. Добрий вечір, колеги. Знаєте, жив в Україні такий чоловік, котрий міг пересунути дерев'яну хату, втікти з в'язниці, вирвавши грати. А корида із ним закінчувалася тим, що він виносив бика із арени на власних плечах. Іван Фірцак, народжений 1899 року на Закарпатті, був визнаний найсильнішою людиною планети. Аби розповісти історію українця із залізними м'язами і чистою душею, і добрим серцем, в образ Івана Сили втілився чемпіон України з пауерліфтингу, рекордсмен Всесвітньої книги рекордів Гіннеса Дмитро Халаджі. Уродженець Донеччини із грецьким корінням виявився вражаюче схожим на свого героя. І не лише зовнішньо. Во-первых, то, что мы выступаем в цирке на арене. Объездили много городов мира, то есть разных стран. Выполняем одни и те же силовые трюки. Плюс даже у нас в судьбе есть некоторые моменты. У меня тоже был такой же доктор Новак, как вы могли видеть в фильме. Но он, слава богу, живой и все с ним в порядке. Когда меня загримировали, то есть выровняли волосы, получилось практически одно лицо с настоящим, ну, с прототипом этого героя. Лицо, ну, 27-го года, фотография в паспорте и мое лицо. Получился практически один и тот же человек. Унікальним цей фільм є ще й тому, що в ньому зіграла ціла плеяда зірок нашого кіно. Віктор Андрієнко, Ольга Сумська, Леся Дніпровський, Борис Барський. А роль суперника героя зіграв ще один український богатир, котрий зізнався, що він зовсім не захоплюється такими героями, як Супермен чи Бетмен. Всі герої, на яких виросли діти за кордоном або, знову ж таки, наші діти, це все супергерої, це все вигадані історії. Ось, а це є людина, людина з нашого життя, тобто реальна історія про реальну людину. Була українцем, жила разом з нами. Можливо, ми трішечки пізніше народились, ніж Іван. От. Але проти кого виставляти? На прем'єрі фільму ми познайомились і зі справжнім нащадком Івана Сили, оночатим племінником.
Він розповів про те, що є поза сценарієм дитячого фільму, адже після блискучої кар'єри у Європі легендарний спортсмен жив у радянській Україні. Це був вже 46-й рік, 45-й, 46-й. Він стільки заробив, в нього були такі гонорари, що він міг собі дозволити безбідне життя. От. Але потім це все було відібрано і, звичайно, конфісковано радянською владою. Іменні прикраси, пояс золотий з діамантами, шолом, манжети і ще деякі коштовності, які йому подарувала англійська королева. Так само було фактично пограбовано його майно, маєток. Син просто по звинуваченню співробітництві із націоналістичним підпіллям просто потрапив до концтаборів. Він відсидів 8 років. Через жорстокість радянської влади легендарний силач і помер. Йому відмовили у операції за кордоном. Але ці факти, можливо, використають в іншому фільмі. А от дитячий фільм «Іван Сила» я би хотіла побачити в іншому варіанті, адже виявляється, що в прокат вийшов скорочений варіант. У мене заявлено 120. Англійці сказали, що світовий формат дитячого фільму до 90 хвилин. Ні, 85. Але за те, що ви, Віктор, ми сказали, Віктор, ви зробили таку цікаву річ, ми дозволяємо 90. І ми зробили 89. І тому деякі речі перенесли в тітри, тому що це повинно бути було в самому фільмі. А у нас не вистачило грошей, щоб зробити ще одну копію, щоб здати для України одну копію, а для міжнародного іншу. Це треба гроші. Гроші закінчились, вибачаюсь. Допомогти творцям нового фільму може кожен українець квитками, адже відомо, що глядачі завжди голосують квитками. А також нам сьогодні стало відомо, що вже навесні вийде в прокат ще одне дитяче кіно. Це музичний фільм Анатолія Матешка «Трубач». І нагадаю всім кіноманам, що у жовтні розпочнеться Міжнародний кінофестиваль «Молодість», де ви побачите понад 250 найкращих фільмів з усього світу. Колеги, передаю вам слово і натхнення. Дякуємо, Олено. Отримала від тебе натхнення. Це була Олена Опанасенко, яка розказала про фільм «Іван Сила». У порт Сіднея увійшла флотилія військових кораблів. Усе це на честь 100-річчя австралійського військово-морського флоту. Грандіозний марш очолили 16 вітрильників з Австралії, Нової Зеландії, Нідерландів і Великої Британії. Окрім них, до Сіднея зібралася ціла плеяда військових кораблів. Загалом там присутні 40 суден із 19 країн світу, серед яких є п'ятірка сучасних військових кораблів. Помилуватися красою надзвичайної морської армади можна буде до наступної п'ятниці. Після цього флотилія залишить порт Сіднея. Уболівальники будуть. Матч відбірного циклу Чемпіонату світу з футболу між збірними України і Польщі 11 жовтня у Харкові відбудеться за присутності вболівальників. ФІФА призупинила дію санкцій до України на час розгляду апеляції. За словами президента Федерації футболу України Анатолія Конькова, апеляцію подано, але оскільки розглянути ФІФА її не встигне, рішення призупинено. Натомість президент ФІФА Йозеф Блаттер закликав уболівальників не використовувати фаєри і політичні банери під час матчу. Ну і далі спортивну тематику нашого випуску продовжить наш колега Василь Полотай. Василю, привіт! Розказуй, що у тебе цікавого. Ну, я в першу чергу радий, що все-таки в Харкові вболівальники матимуть можливість підтримати нашу команду у дуже важливому для себе поєдинку. І підтримка в такому ключовому матчі, як проти збірної Польщі, у нас буде. А ми говоримо про футбол сьогодні цілий день і продовжуємо це робити. Залишається приблизно біля 7 хвилин до завершення поєдинку Ліги Європи між київським «Динамо» та віденським «Рапідом» у Лізі Європи. Рахунок 2-1 на користь киян, і нам потрібно дотримати цю перемогу. Відзначились у першому таймі у нас Ярмоленко, а також захисник «Рапіду» Дібоник і зрізав м'яч у власні ворота. 2-1, «Рапід» штурмує, але тримаємо кулаки, «Динамо» потрібна ця перемога. За кілька хвилин свій поєдинок розпочне Дніпропетровський «Дніпро» проти італійської «Фіорентини». Це група І. Є проблеми кадрові невеличкі у Хуан де Рамоса. Це
не зможе зіграти нападник Калініч, а також один з найкращих півзахисників Джуліано. Однак ця команда по зубам українцям. Є проблеми у Фіорентини, зокрема, кілька гравців не зможуть взяти участь, серед яких і наш Олександр Яковенко. Цікаво було б на нього подивитися на полі Дніпро-Арени, однак він сьогодні не зіграє. Натомість Хуан де Рамос добряче знає цю команду, вважає, що можна її обігрувати. І в Фіорентині грає дуже багато іспанських футболістів, таких як Борха Валеро чи Хоакін, з якими раніше Хуан де Рамос працював. Я знаю всіх іспанців, котрі виступають за цей клуб. Більше того, деякі грали під моїм керівництвом. У наших суперників є яскраві виконавці, але Фіорентина сильна в першу чергу своїми командними діями. Чорноморець у групі Б також за кілька хвилин розпочне свій поєдинок вдома проти голландського ПСВ. Це ключовий поєдинок для моряків. У разі успіху, можна сказати, команда Романа Григорчука стане навіть фаворитом своєї групи. Є проблеми у нідерландців. Не гратиме сьогодні Пак Чі Сун, знаковий футболіст, який довгий час грав за Манчестер Юнайтед, південнокореєць. Не гратиме і основний голкіпер Єрон Зуд. Тож тримаємо кулаки за команду Романа Григорчука. Основна ж подія, яка відбулася у нас футбольна цієї доби, це, звичайно, те, що грав Донецький Шахтар у Лізі чемпіонів. Згадаємо, як це було. Донеччани поступалися цілий майже поєдинок команді Манчестер Юнайтед з рахунком 0-1. На 18-й хвилині забив гол у нас Дані Уелбек, а уже тільки за 10 хвилин Тайсон до кінця зумів зрівняти рахунок і все-таки видряпати для гірників дуже важливу нічию. Всі розраховували на перемогу, але так, якщо дивитися на поєдинку, то нічия не самий поганий результат. Незаслужено пропустили гол. Манчестер сіяв назад, треба було вскривати його, не вміють оборонятися. Все-таки було не просто вскрити оборону їхню. Ну, вже во втором таймі, вже більше, мабуть, бросили сили вперед, і добились все-таки того, що забили гол. Головний наставник манкуніанців Девід Мойс трішечки розчарованим виглядав після цього поєдинку, однак визнав, нічия все-таки закономірний результат. Нічия – непоганий результат. Шахтар – добра, гарна команда з великим авторитетом, яка класно грає на своєму полі. Нам довелося жорстко і щільно грати з бразильцями. В іншому матчі групи Байер на своєму полі переграв Реал Сосьєдад з рахунком 2-1. І тепер ситуація в групі А після двох турів така. Манчестер та Шахтар мають по 4 очки. Манкунянці вище завдяки додатковим показникам. У Леверкузенців їх тепер 3. А жодного пункту не набрав Реал Сосьєдад, котрий замикає квартет. Ще 6 поєдинків відбулося. Ось їх результати. В групі Б знову втрачає очки Ювентус. Цього разу стара сеньора вдома не змогла переграти Галатасарай. Реал іде звичним курсом легких перемог. На Сантьяго Бернабеу був битий Копенгаген. В групі Сі другу перемогу здобуває ПСЖ. В Парижі нічого не змогла зробити Бенфіка. Перший раз в турнірі виграє Олімпіакос. На виїзді греки розбили Андерлект 3-0. А в квартеті Ді ЦСКА переграв чеську Вікторію 3-2. В битві гігантів групи переможцем вийшла Баварія. Футзальний клуб «Харківський Локомотив» дуже серйозно ускладнив собі завдання, аби за підсумками групового основного раунду Кубка УЄФА, найпрестижнішого європейського турніру, вийти в наступний елітний раунд. Сьогодні слобожани грали на своєму паркеті у Харкові проти команди «Спортинг» із Парижа. Матч виявився результативним, однак радості українським вболівальникам він, на жаль, не приніс. Вигравши перший тайм, завдяки голам Кисельова та Журби 2-1, українці у підсумку поступилися 4-6. У нас відзначалися Шпігер та Дмитро Сорокін. Відтепер ситуація у групі дуже складна. Ця поразка відкинула перед останнім туром нашу команду на останнє місце. Після сьогоднішньої нічиєї у матчі італійської марки та казахстанського Тулпару представники Апеніну на першому місці 4 очками. Спортинг вийшов на прохідне 2 місце. Тепер, щоб пробитися в елітний раунд, Локомотиву обов'язково необхідно перемагати марку із чим більшим результатом, тим краще. Давненько ми не говорили про теніс, а цими днями проходить традиційний, дуже престижний представницький турнір China Open. Так пробилися вже до чвертьфіналу два серйозні представники – іспанець Давід Ферер та француз Рішар Гаске. Вони між собою зустрінуться в чвертьфіналі. На цьому турнірі поєдинки у чоловіків тривають до 2 перемог. У сетах Ферер вимушений був грати проти Марінко Матошевича 3 сети, адже в першому поступився 5-7. А ось в наступних двох партіях просто розбив представника Австралії 6-1 та 6-2. П'ятий сіяний на турнірі
турнірі півфіналіст останнього US Open Рішар Гаске грав проти ще одного австралійця Бернарда Томіча. Грав важче, однак тільки дві партії. Першу виграв на тайбрейку 7-6, а в другому взяв гору 6-4. До чвертьфіналів також пробилися і перші дві світові ракетки Новак Джокович та Рафаель Надаль. Так, Новак Джокович у чвертьфіналі зустрінеться із американцем Семом Куері. Другий Рафаель Надаль гратиме проти італійця Фабіо Фоньїні. Ще одну пару складуть чех Томаш Бердих та американець Джон Інзнер. Ну що ж, це все, що ми встигли втиснути у нашу п'ятихвилинку на вечірній випуск. Тримаємо кулаки за українські команди. Результати обов'язково завтра. Колеги! Дякуємо, Василю. Далі нативає сьогодні погода з Іриною Коваль. Іро, привіт. Розповідай. Привіт, колеги та глядачі телеканалу TVI. Знаєте, більше половини населення земної кулі ніколи в своєму житті не бачили снігу, хіба що на фотографіях. А нам з вами пощастило, ми можемо насолоджуватися і теплою сонячною погодою, і дощем, і навіть снігом, не дивлячись на те, що цього року він випав на початку жовтня. Тож завтра мокрий сніг з дощем у центрі, на півдні та на сході країни. На сході завтра в день буде мінливо. Хмарність, сильний дощ зі снігом. Температура повітря від 1 до 4 тепла, вітер північний до 6 метрів за секунду. На заході мінлива хмарність від 5 до 9 з плюсом, без опадів, вітер північний до 4 метрів за секунду. На півночі завтра можливі опади у вигляді мокрого снігу з дощем на Сумщині. До речі, там буде лише до 4 тепла. Нарешті території мінлива хмарність до 8 з плюсом, вітер північний до 6 метрів за секунду. У Криму з 4 жовтня розпочинається пивний фестиваль, де можна спробувати різні сорти пива, насолодитися розважальною програмою, концертною. Але погода, як то кажуть, не шепоче. У Сімферополі завтра лише до 2 із плюсом і мокрий сніг з дощем. А взагалі-то на півдні країни завтра стовпчики термометрів піднімуться до 9 із плюсом. В день буде сильний дощ і вітер з півночі до 8 метрів за секунду. У центрі України завтра також мокрий сніг. Повітря в день прогріється від 2 до 6 тепла і вітер буде із півночі до 7 метрів за секунду. І щойно я розповідала про те, що циклон пройшов Київ, як у столиці пішов сніг. Мешканці центру його бачили. Також він був на площі Перемоги, на Куренівці, Лук'янівці та Сирці. Малесенький, правда, і відразу розтанув, але все ж таки перший сніг у столиці. На завтра синоптики опадів у Києві не прогнозують, буде до 6 тепла і вітер із півночі до 6 метрів за секунду. А я ще раз хочу звернутися до усіх водіїв, адже погода залишається нельотною майже по всій Україні, тож будьте, будь ласка, обережними за кермом. Бажано, якщо можете, не виїжджати в нічний час. А пішоходам також сказати, переходьте дорогу лише в запланованих для цього місцях, тепліше одягайтеся і частіше посміхайтеся, залишайтеся поруч з нами на каналі TVI. Колеги! Дякуємо, Іро. У нас на цьому сьогодні все. Читайте, дивіться наші новини на сайті tvi.ua. Дякуємо, що довіряєте нам. Ну а далі на нашому каналі програма «Зелена лампа» Антіна Мухарського. Насолоджуйтеся. Ми ж побачимося з вами вже завтра о 18:00 та 21:00. До зустрічі.